Конституційний комітет рекомендував як одного з кандидатів на аудитора НАБУ, сьогодні вона відмовилась від того, щоб бути аудитором НАБУ. Відмовилась у зв'язку з тим, що в неї помінялися плани, як вона сама заявила. А насправді причини зміни цих планів нам відомі. Марта Борщ стала адвокатом у корупціонера, грабіжника, українських громадян і українських надр Аніщенка. Аніщенко, за моєю інформацією, заплатив пані Марті кілька мільйонів доларів, які вкрав тут, в Україні, користуючись корупцією в надрах, користуючись зловживаннями, користуючись доступом до найвищих кабінетів в нашій державі, украв мільярди, і з цих крадених мільярдів кілька мільйонів заплатив за те, щоб Марта Борщ представляла його інтереси і захищала його від тих звинувачень, які висуває НАБУ. Про що свідчить цей факт? Це підтвердження тієї політики і позиції, яку займає наша команда. Що коли нам нав'язують із-за кордону людей і розказують, що ви, українці, ні на що не здатні, а от закордонні нам поможуть державу відбудувати, аудитором НАБУ стати, економіку підняти і так далі, так далі. Он вам приклад з Мартою Борщ. Для них так само гроші не пахнуть. Тому що брати від Оніщенка гроші, вкрадені в Україні, представляти його інтереси, це показує, що насправді оті так звані хвальонні закордонні месії, які в Україні тут наведуть порядок, не все те золото, що блистить. І історія з Мартою Борщ, яку нам показували, антикорупціонерка, значить, здатна провести аудит і так далі, а банально взяла мільйони доларів у злодія і корупціонера Оніщенка, показує, що треба обирати аудитором НАБУ українця, людину, яка патріот, професіонал, фахівець своєї справи. І тому ми ще раз наполягаємо, і я вже звернувся до колег, лідерів фракції з пропозиції обрати аудитором НАБУ професора, криміналіста, суддю колишнього міжнародного кримінального суду, українця, патріота, людину з великим рівнем професіоналізму і бездоганною діловою репутацією Володимир Василенко. Наша людина, яка має великий авторитет, величезні знання, яка є незалежною від влади і здатна провести аудит НАБУ. Сьогодні ми бачили, директор НАБУ звітував про результати своєї роботи. Директор НАБУ Ситник зробив важливу заяву, що незалежності НАБУ, що влада не припиняє зусиль позбавити НАБУ незалежність. Нас дуже хвилюють ці заяви. Ми хочемо, щоб НАБУ було реальним органом по боротьбі з корупцією. І для цього воно повинно бути незалежно від влади, незалежно від будь-яких політичних впливів, а залежно виключно від закону і від Конституції України, від права і від справедливості. Закон говорить, що аудитор НАБУ має обрати Верховна Рада для того, щоб він провів перевірку роботи НАБУ і доповів парламенту. Історія з Мартою Борщ, шановною пані Мартою, американською адвокаткою, яка сьогодні представляє інтереси корупціонера Оніщенка, показує і підтверджує, що ми не повинні шукати пророків за кордоном, а треба бачити серед своїх українців людей, здатних провести не лише аудит НАБУ, а здатних будувати країну. Треба довіряти своїм людям. Тому що коли ми кажемо, що в Україні, в великій європейській нації, 45-мільйонній нації, немає людей, здатних провести аудит НАБУ, здатних бути міністрами, здатних бути президентами, здатних бути депутатами, здатними відбудувати країну. Може, давайте взагалі тоді ліквідуємо країну, якщо нам навіюють щодня, що ми не повинні довіряти самим собі. Тому ми наполягаємо на тому, щоб аудитором НАБУ парламент обрав запропоновану командою Радикальної партії кандидатуру професора Володимира Василенка, а не іноземців, як це намагається зробити влада. Це перше. Голосування, влада не зацікавлена у тому, щоб був незалежний аудитор НАБУ. Влада намагається свого ручного провести. За ручного ми голосувати не будемо. Ми вважаємо, що кандидат на аудитори НАБУ повинен бути незалежним, не підконтрольний владі, незалежний від будь-яких впливів і підкорятися виключно закону. І ще про що я хотів сказати, зробити важливе повідомлення. 5 лютого в Києві посол Європейського Союзу Х'ю, боюся помилитися після пані Ценцадзе, вже думаю, щоб не переплутати прізвища. Х'ю
Мінареллі. 5 лютого нинішнього року посол Європейського Союзу в Україні Х'ю Мінгареллі зробив обурливу заяву, яка шкодить національним інтересам України і економічному розвитку. Буквально дослівно високоповажний посол сказав, що автори закону «Купуй українське, плати українцям» – це противники реформ, це люди, які шкодять власній державі, і що закон «Купуй українське, плати українцям» становить велику шкоду для власної держави. Я вам хочу сказати, що автори цього закону – я, мій колега Віктор Галасюк і ще 50 колег у Верховній Раді. Ми – автори найпрогресивніших законів, прийнятих цим парламентом, в тому числі проєкту закону, прийнятого в першому читанні «Купуй українське, плати українцям». Ідея цього закону дуже проста. Гроші українських платників податків повинні працювати на українську економіку, створювати робочі місця для українців, давати добробут українцям, підвищувати зарплати українцям. Шановний високоповажний посол Європейського Союзу вважає і стверджує і заявляє, що закон, який створює робочі місця для українців, який робить сильнішу українську економіку, який робить нас незалежними від зовнішніх кредитів, це поганий закон, який шкодить національним інтересам України. Ми розуміємо логіку посла і грантожерів, перед якими він виступав. Тому що в їхньому розумінні для України добре, коли Україна бідна, коли Україна набирається кредитів, коли Україна торгує сировиною і землею. Ми противники цієї політики, тому що ми переконані, що для України найкраще, коли Україна багата, коли Україна не набирається кредитів, коли українці заробляють і працюють в рідній країні, мають можливість на високі достойні зарплати прогодувати свою сім'ю. Для України добре, коли України не їдуть по закордонах, щоб там заробити 300 євро, побираючись і розділяючи сім'ї. Для України добре, коли гроші українських платників податків створюють робочі місця в Україні. А вони, ті, хто хоче й далі, щоб Україна була бідна, залежна, жебрачка, побиралася за кредитами, вони роблять заяви, що ми шкодимо економічному розвитку країни. Найбільше економічному розвитку країни і національним інтересам України шкодить та політика, яку проводить нинішня влада, і в тому числі пропозиції від посла Мінгареллі. Я можу зрозуміти, чому він виступив з такою недипломатичною, відверто антиукраїнською заявою. Посол Мінгареллі ходив по всіх київських кабінетах, і в тому числі до нас в парламент, добиваючись скасування рішення Верховної Ради, яке ми прийняли про заборону вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Взамін того, що парламент скасував це рішення, яке команда радикальної партії пробила, на 10 років ми запровадили мораторій, врятували від масштабної вирубки ліси українські, дали можливість українцям бачити цей ліс, дали можливість українцям працювати на деревообробці, відновлювати деревообробну і меблеву галузь. А посол хотів, щоб українці задарма віддавали цей ліс. І взамін вони нам пропонували хабаря 600 мільйонів євро, кредиту, не помочі, не безповоротної допомоги, кредиту за те, щоб ми дозволили знову вивозити необроблений ліс. Коли ми відкинули ці ганебні пропозиції, коли ми сказали, що для нас найважливіше – це робочі місця для українців, а не кредити, посол виступає з такими обурливими, принизливими заявами. Ми вимагаємо, я звертаюся до Міністерства закордонних справ України, провести з цього приводу зустріч з послом Євросоюзу в Україні паном Мінгареллі, бо це втручання в внутрішні справи України, це спроба зміни економічної політики країни, яку ми добиваємося проводити, політики на створення робочих місць, політики розвитку національного виробництва, політики захисту національного виробника. А вони хочуть, щоб було навпаки, щоб ми були бідні і щоб ми ходили до них за кредитами. Влада мовчить. Посол 5 числа зробив ці заяви, всі мовчать, не реагують. Тобто звикли, що нас принижують, звикли, що нас ногами отак штовхають, і вони ще, видно, від цього отримують задоволення. Ми задоволення від цього не отримуємо, коли принижують українців. Хто б це не був, чи високоповажний пан посол, чи російські агресори на Донбасі, які зі зброєю прийшли окупувати країну, а тут хочуть економічно
роздіти, розбути і пустити по світу. І розказують все це під приводом реформ. Тобто продаж сировини, бідність, залежність і набиратися кредитів – це реформи. А захист національного виробництва, захист робочих місць українців, підвищення доходів українців, подолання бідності українців – це виявляється не реформи в їхньому розумінні, а це антидержавна політика. У нас різне бачення реформ. Питання миротворців. Сьогодні в Білорусі заявили про готовність надати своїх миротворців для місії на Донбас. Яке ваше ставлення до пропозиції Білорусі? Чи варто, чи наскільки вони взагалі можуть бути об'єктивними у питанні миротворчої місії? Ми дуже любимо наших сусідів і братів білорусів. І те, що вони допомагають нам, Україні, долати наслідки російської агресії, це тільки вітається. І тому, якщо білоруси, брати наші, сябри, які нас бачать, люблять Україну, ми любимо Білорусію. І ми сподіваємося, що в Білорусі більше ніколи українців не викрадатимуть, як це сталося із Грибом, громадянином України, якого викрали в Білорусі і сидить сьогодні в Росії в тюрмі. Тут ми дякуємо нашим сябрам, братам, білорусам за підтримку, водночас готові надати їм підтримку по перекриттю кордону між Білорусією і Росією. У нас великий досвід наших прикордонників по захисту державного кордону України. 70 прикордонників віддали життя за те, щоб захистити український кордон. Отримали величезний досвід захисту цього кордону. І я переконаний, що наші прикордонники поділяться досвідом із нашими братами, білоруськими прикордонниками, і допоможуть їм перекрити кордон між Білорусією і Росією, щоб там не швендяло ФСБ і не викрадало громадян України на дружній нам території братньої Білорусі. Дякуємо.